дуже хочу, щоб в нашій країні нарешті настав мир. Ці пташки – це символ миру. Мене звуть Стефан. Мені 3 лічо. А сінку хочу. Ти військових? Да. Мене звати Астрид. І мені 8 років. Я малюю для того, щоб на виручені кошти волонтери купили для воїнів ЗСУ якусь круту тачку. Я папі сказав, що я його дуже сильно люблю. І от я люблю. А я його дуже люблю. Щоб мої друзі повернулися додому, щоб настав мир. Мені 4 роки, і я у школі. Щоб у нас була перемога, і щоб не виключали у нас світло. Понятка кінчилась. Слава Україні! Героям слава!